Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. 12 липня в нас на календарі. Мене звати Олексій Печій, і ми традиційно з вами підбиваємо підсумки дня, що минає. Ну, сьогодні здебільшого говоримо, звісно, про саміт НАТО, про ті підсумки, які він для нас приніс. Ну, і буквально кілька хвилин тому завершилася виступ американського президента Джо Байдена у Вільнюсі перед литовським народом, і, звісно, там на площі були присутні українці. Ну, і Джо Байден ствердно запевнив, що Україна скоро стане 33-м членом НАТО або 32-м. Тут вже американський президент почав плутатися, тому що Швеція все ж таки запрошена, але офіційно ще не оголошено про її приєднання. Ну і так само Джо Байден запевнив, що вторгнення Росії в Україну стало найбільшим викликом для Північно-Атлантичного альянсу за останні 70 років, але НАТО стоїть міцно. Путін, каже, намагався утримати свою владу. Він очікував, що НАТО одразу після вторгнення Росії в Україну розпадеться, але він помилявся. І, відповідно, вільний світ вийшов на захист демократичної України. Так само президент Зеленський запевнив, що Україна прагне бути незалежною, і США збудували коаліцію із більш ніж 50 країн світу на підтримку України. Ну і так само Джо Байден запевнив, що підтримка не послабне, і диктатор Путін ніколи не буде диктувати умови щодо вступу чи не вступу України до НАТО, як має розвиватися західний демократичний світ. Отже, підсумовуючи слова Джо Байдена, можна запевнити, що Україна все ж таки стане членом НАТО, і підтримка з боку Заходу послаблюватися не буде. Натомість президент Володимир Зеленський каже, що і досі все ж таки вважає безпрецедентним та абсурдним рішення НАТО, як він наполягав напередодні, проте він, зрештою, повірив обіцянкам партнерів. Президент Зеленський запевнив, що тепер, от з огляду на цей день, який минув, загалом він задоволений рішенням саміту. Каже, що ми отримали великий позитив і отримали недвозначність щодо того, що Україна буде все ж таки в НАТО, хоча офіційного запрошення ми, на жаль, не почули. Ну і от, уточнюючи своє бачення умов для початку переговорів щодо членства в НАТО, Зеленський визнав, що на етапи переговорів Україна хотіла змінити рішення, щоб йшлося лише про безпекові умови. Однак Альянс на це не погодився. Тобто мова йде про те, що планувалося, щоб все ж таки було закріплено положення, що Україна може приєднатися до НАТО, коли дозволять це безпекові умови. Втім, формулювання залишилося незмінним. Україна стане членом НАТО, коли закінчиться війна. Попри це, Зеленський впевнений, що Альянс не буде затримувати вступ України з мотиву нібито браку реформ. Ну і Зеленський каже, що ми все ж таки будемо в НАТО, як тільки безпекова ситуація буде стабілізована, хоча він досі вважає безпрецедентним та абсурдним рішення НАТО, як він і наполягав напередодні, і каже, що не змінив з цього приводу свою точку зору. Втім, більш докладно про підсумки саміту НАТО для України, для Європи і загалом для Західного світу пропоную обговорити з депутатом Європейського парламенту від Литви П'ятрас Ауштрявічус з нами на зв'язку. П'ятрас, рад привітувати. Обоюдно. Добрий день, Україна. Добрий день. Сьогодні президент Литви Гітанас Наусєда так заявив, що рішення союзників на саміті по Україні було максимальним із того, що могли достичь страни-члени НАТО. Скажіть, пожалуйста, ви согласні з таким тезисом или все-таки ну, это не максимальный результат, и можно было больше? Конечно, мы все ожидали намного больше. Мы ожидали очень четкого определения по членству Украины в НАТО. Это, по-моему, должно было быть в виде явного приглашения, не то какие-то там условия дополнительные, какие-то там каких-то календарях и каком-то, знаете, обоюдном тут согласии всех стран Альянса и так далее. Тут можно было сделать одним предложением, простым предложением, просто выразить приглашение Украине
начать переговорный процесс по вступлению в НАТО. И, по-моему, это можно было сделать. Это было бы очень, я бы сказал, бы прилично и нужно даже, да? Но то, что это не случилось, это показывает, что различие в мнениях партнеров Альянса остается. И, я, наверное, надо так уже конкретно говорить, до 3, наверное, членов Альянса еще не определились, но, может быть, и больше. Поэтому результат вообще-то хороший. Я обобщаю все результаты этого саммита, то есть все предложения по помощи, по гарантиям безопасности, все эти высказывания политической поддержки и так далее, это очень и очень серьезно. Я думаю, что Украина может чувствовать себя чуть-чуть безопаснее и более таким с конкретным предложением по помощи, потому что мы все знаем, что какая помощь и насколько долго еще будет нужна Украине. Но мы, наверное, давайте признаемся, не услышали то, что мы хотели услышать, но жизнь продолжается и после Вильнюса. Нам надо пройти этот период между Вильнюсом и Вашингтоном очень четко, я бы сказал, еще с большим согласием. Надо проводить и дипломатическую, и другую работу. И я должен сказать, что со стороны Литвы, вот и я лично, мы это будем делать с не меньшим, я бы сказал, энтузиазмом и инициативой. Мы будем делать еще больше, что можно сделать. Поэтому давайте не будем опускать руки и давайте смотреть в будущее как не только на надежду, но и наше общее членство. Петр, знаете, пересматривая итоговое коммюнике саммита НАТО, обратил внимание, что там указано, что Украина будет членом НАТО без плана действий по членству в НАТО. И у нас уже многие обрадовались, что, мол, отмена ПДЧ – это, конечно, позитивный сигнал, это ускорит наш процесс вступления. Но тут же появились какие-то условия для вступления Украины в НАТО, которые, по сути, ну, никто там четко озвучить не может. Вот. Это тот вопрос, кстати, который поднимал и президент Зеленский, и министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба, что, мол, ПДЧ отменили, но появились какие-то условия, которые озвучить никто четко не может. И в Белом доме четко указали, что, мол, война — это процесс динамичный, соответственно, все может измениться, поэтому они и не называют четкие условия. Вот как вы считаете, вот не озвучивание этих условий — это нежелание давать сейчас какое-то обещание Украине, или же это определенный страх озвучивать эти условия, чтобы Москва не смогла как-то блокировать их выполнение? Знаете, по позиции Москвы, многие участники саммита сказали, что даже канцлер Шольц сказал, что Москва, то есть Россия, не будет участвовать в переговорах по членству в НАТО. Это значит, что Запад себе дает точную оценку тех возможных шантажных или провокационных действий, которые мы можем ожидать от России, но вот такая определенная красная линия, что мы, значит, не пустим Россию в эту игру и не будем жить по, как говорится, по нотам из Москвы, из Кремля, это очень важно. Теперь о условиях. Я думаю, что все-таки боялись некоторые высокие чины сказать, что если будем принимать уже Украину после войны, так вот после войны это значит, что мы признаем, что только тогда, а вот тогда и разные тут появляются, когда она закончится, не будет ли тут такого еще, не будет, значит, возможности делать натиск на Украину и так далее. Наверное, это самое главное, по-моему. Потому что другие условия, это можно уже сделать по пути и достичь этих условий. И, кстати, вот это решение, что каждый год будет предоставляться национальная программа и выполнение этой программы, это очень важно. По-моему, это, в принципе, уже такое де-факто признание, что интеграция идет и идет успешно, потому что отказались от этого, значит, дорожной карты, да, что то же самое фактически признание более развитых отношений между НАТО и Украиной. А какие там технические условия, это, знаете, второстепенное дело.
Потому что мы теперь уже говорим о более таких высоких вещах. Поэтому для меня это, я не вижу каких проблем, а, наверное, боязнь признавать критерии как окончание войны, и это не записать декларацию, потому что там начнутся разные потом интерпретации, что это такая война, насколько она может продолжаться, не продолжаться, в какой степени, чтобы не было бы ненужного шантажа и даже с некоторых стран НАТО, которые мы знаем, имеют еще такую, знаете, попытку всегда поднимать дополнительные вопросы. Тут проблемы есть и у нас в дворе, то есть и в середине НАТО. Петр, знаете, я сейчас хочу задать вопрос по поводу вступления Украины не в НАТО, а в ЕС, но здесь оно все-таки связано с НАТО, я чуть позже продолжу свою мысль. А вот сегодня президент Европейской комиссии Урсула фон дер Ляйен заявила, что она поражена скоростью движения Украины к выполнению всех критериев по вступлению в Европейский Союз. А тут еще и президент Сербии Александр Вучич намекает, что ЕС может готовить какие-то хорошие новости для Украины до конца этого года. Ну, я понимаю, что Вучич не может все-таки говорить от имени ЕС, но тем не менее вот такое заявление прозвучало, что вот к концу года ЕС может что-то подготовить для Украины. Возможно ли, по вашему мнению, вот на фоне этих не очень хороших, возможно, новостей с полей саммита НАТО, ускоренное вступление Украины в Европейский Союз? Знаете, давайте договориться, что я бы называл бы эти результаты саммита Вильнюса нормальными и даже, я бы сказал, поощряющими и вызывающими определенный оптимизм. Теперь по Евросоюзу. Знаете, здесь, наверное, высказывание Вучича надо принимать как признание, тоже признание прогресса Украины. Знаете, я бы сказал бы так. Вот в процессе расширения Евросоюза и вообще в эту лигу расширения, я бы называл бы так, потому что Украина ворвалась просто как комета, давайте говорить откровенно, в эту лигу кандидатов в члены Евросоюза, да, и она за собой такая есть очень хорошая черта, что вот этот прогресс и результаты, достигнутые уже теперь, они просто не только выдерживаются, но и они улучшаются. Я знаю с точных источников Еврокомиссии, что прогресс или достижения Украины по 7 дополнительным рекомендациям идут нормально. Есть, конечно, необходимость ускорить определенные реформы, скажем так, в системе КОЦ. Это будет как это? На русском судебной системы, mm-hmm. да? Это, ну, это можно сделать. Но другие результаты вызывают просто хорошее ощущение, что уже в октябре, а в октябре месяце Еврокомиссия должна предоставить свою окончательную оценку, то есть уже в формальном виде. И, по-моему, есть очень хорошие предпосылки, что если, скажем так, темп реформ и результаты конкретные, особенно во время еще августа и сентября, если Верховная Рада еще примет несколько необходимых законов, и они будут воплощаться, то будет замечена хорошая динамика по этим вопросам, да, то не только будет завидно президенту Вучичу, но это создаст очень хорошие предпосылки получить положительную оценку и рекомендацию начать переговоры. Поэтому я принимаю это, зная, какая ситуация. Я ознакомлен с этой ситуацией, и я только призываю правительство и Верховную Раду сделать вот последние необходимые шаги, не расслабиться в августе и в сентябре, сделать необходимые шаги. Я знаю, что это не всегда легко, но мы знаем, на благо чего это все должно быть сделано. Петр, я почему вообще так перешел на тему Европейского Союза? Потому что в украинском сегменте уже звучат некоторые, возможно, конспирологические предположения, что якобы Запад не дал вот этого обещания, не дал приглашения Украины в НАТО, но взамен может дать определенные гарантии безопасности и быстро принять в Европейский Союз. Вот подтвердите ли и опровергните, вот рассматривается ли подобный сценарий вообще в Европе?
Да, это интересно. Это очень, я бы сказал, такой сложный вопрос. И не хочу тут теории конспирации развивать, но, знаете, по-моему, вступление в Евросоюз в каком-то отношении может даже задлиться по сравнению с историей в НАТО. Я-то знаю, что такое вступление в Евросоюз. Я знаю, сколько документов и решений надо будет сделать. Здесь либо будут очень долгие и многие переходные периоды. Я допускаю такую версию, и, может быть, Украине это будет неизбежно. То есть, вот зрители, чтобы поняли, о чем мы говорим, то есть эти переходные периоды, когда дается дополнительное время уже при полном членстве выполнять те необходимые договоренности и, значит, право Евросоюза в дополнительное время. Это, конечно, создает определенные трудности для самой страны вступающей, потому что она не имеет, не развивается полностью как полноценный член Евросоюза. То есть есть отставание, и может быть, даже Евросоюз примет какие-то определенные ограничения. Но эта версия и эта модель вступления в Евросоюз, я думаю, что она вполне возможна, да? Поэтому даже с таким вступлением это может занять один год или второй дополнительно по сравнению с НАТО. В НАТО есть политическое решение, есть стандарты по, я бы сказал, политическим и военным стандартам, которые, как правило, можно достичь легче, чем по сравнению с Евросоюзом. Евросоюз, знаете, я бы сказал так. Контора, в которой очень много есть разных бумаг, да, и по каждой этой бумаге, документу надо иметь очень конкретный пример, решение, да. НАТО является более, я бы сказал, таким обобщенным критерием и вступления, да, которое можно достичь раньше. Поэтому я не шел бы по этому пути. Тут могут быть и другие варианты еще наряду. Конечно, надо рассуждать, но я бы призывал бы так. И украинскую сторону, и Евросоюз, и НАТО. Нам надо идти параллельно, делать все, что возможно, потому что, знаете, это не только вступить в Евросоюз и в НАТО. Украине надо стать современным европейским государством. С другим общественным мышлением, с другими отношениями и так далее. Конечно, это займет чуть-чуть время, но вот подстройка современного европейского государства — вот это главное. Конечно, членство в этих двух организациях очень поможет, и это очень необходимо, потому что, в принципе, я не знаю других европейских стран, с исключением, может быть, одной, Швейцарии, которая не является членом этих организаций, является нормальным, цивилизованным европейским государством. Как правило, одно из членств эти организации имеют. Поэтому конспирации конспирациями, но давайте строить современную, нормальную, демократическую Украину вместе по вступлению и в Евросоюз, и в НАТО. Петрос, спасибо вам за эту содержательную беседу и спасибо за то, что нашли время подключиться к нашему эфиру. Спасибо вам. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був депутат Європейського парламенту від Литви Петрос Аустрявічус. Сьогодні президент Зеленський вже підсумував результати сьогоднішнього саміту НАТО. Зокрема, він певен, що Україна точно стане членом Північно-Атлантичного альянсу вже після завершення війни. Зокрема, під час саміту у Вільнюсі, як каже президент, Україна отримала об'єднання та підтримку від країн-членів НАТО. Наша країна стане наступним членом НАТО, але після завершення війни з Росією. А президент певен, що ми отримали великий позитив від цього саміту. Ми дійсно отримали об'єднання і лідери підтримали Україну, підтримали недвозначність, що Україна все ж таки буде в НАТО. Ну і говорячи, коли це буде, то президент певен, що згідно з тією підтримкою та заявою кожного лідера на першому засіданні Ради Україна-НАТО, він вважає, що ми будемо в НАТО, як тільки безпекова ситуація буде стабілізована. Ну і також докладніше про сьогоднішні підсумки саміту НАТО. Далі поговоримо з політологом. Ігор Рейтерович з нами на зв'язку. Пане Ігоре, як завжди, радий вітати.
Вітаю. Пане Ігоре, ну, бачимо, що не надто вже і позитивні, нібито, здавалося б, підсумки цього саміту. З іншого боку, президент Зеленський каже, що певний позитив там все ж таки був. То, на вашу думку, чого тут більше? Що переважає? Позитивні якісь рішення для України, чи все ж таки переважають негативні і ті, які не виправдали наших очікувань? Ну, мені здається, що другий день точно був краще, ніж перший, враховуючи ну, ті заяви, ті зустрічі, які були у президента. І я все ж таки в цілому схильний оцінювати цей саміт як більшою мірою позитивний для України. Звичайно, що є там певні моменти, які б нам хотілося побачити дещо в іншому форматі, але тут мова йде не стільки про негатив, скільки про втрачені можливості. Тобто можна сказати, що з політичного боку НАТО десь ці можливості втратило, але на другий день в практичній площині і щодо розширення військово-технічної підтримки України і щодо цих гарантій безпеки, про які сьогодні дуже багато говорили, в принципі поставили ну таку позитивну крапку в цьому саміті. Ну а фінальна фраза президента Сполучених Штатів, ну відносно фінальна, да, про те, що Україна там за декілька місяців отримається запрошення до НАТО, нам була достатньо показова. Це ну, свідчить про те, що там розмови все ж таки про початок цієї процедури ведуться і, можливо, в найближчий час ситуація якось почне змінюватися. І змінюватися більшою мірою на користь України. Тому в цілому осмислили, пережили цей саміт, працюємо тепер над конкретними документами, які повинні бути підписані, в першу чергу, які стосуються гарантій безпеки. Активно займаємося новоствореною цією Радою Україна-НАТО, тому що цей орган, так би мовити, дещо недооцінювали, не так багато про нього говорили напередодні саміту, але судячи з тих заяв, які там звучали, він тепер буде відігравати достатньо важливу роль, як з точки зору реакції на якісь тактичні потреби і кризові ситуації, які можуть виникати у взаємовідносинах як між Україною і НАТО, так і в першу чергу в контексті російсько-української війни, так і в стратегічному плані, оскільки саме цей орган наразі буде визначати швидкість підготовки України до початку процедури ну вже формальної інтеграції до альянсу. Ну тут, до речі, було цікаво, що президент США Джо Байден якось так заплутався. То чим 32-м членом НАТО ми будемо, чи вже 33-м? Я так розумію, тут ще відсилка до того, що Швеція ж не отримала, ну поки що офіційного статусу, тому ну, це так, якщо вже напівжартома, можливо, ми перед Швецією туди потрапимо. Хотілося б принаймні в це вірити. Але отут питання в тому, що і на цьому сьогодні наголошували і президент Зеленський, і наш міністр закордонних справ Кулеба, що, мовляв, план дій щодо членства нам скасували, але все ж таки певні умови висувають. А от які умови? Не до кінця зрозуміло, і ніхто їх озвучити чітко не може. І в Білому домі кажуть, мовляв, не можемо озвучити ці умови, тому що війна – процес динамічний, щось може змінитися. То скажіть, чи правильно я розумію, що ця новостворена Рада Україна-НАТО, в принципі, може відповідати за те, де оці умови, які зараз не оголошують, будуть вже прописані, озвучені, проговорені, і, відповідно, вже в рамках цієї Ради будуть формуватися ті критерії, за якими ми маємо все ж таки дійти до фіналу, до вступу в НАТО? Ну, виходячи з тих заяв, які звучали на саміті і в кулуарах в тому числі, саме так і буде. Саме ця рада повинна буде займатися цими питаннями. Окремо ну, за них відповідати будуть міністри закордонних справ країн-членів НАТО. Але все це буде зосереджено в Раді. Що стосується цих вимог, до речі, тут є один такий нюанс, але нам ще треба буде в ньому розібратися. Я думаю, що найближчі кілька днів, можливо тижнів, буде трошки більше ясності. Мова та фактично йде про ці річну національну таку програму, да, яка Україна і раніше виконувала щодо інтеграції до альянсу, це такий ну не маленький, такий навіть товстенький документ, дуже деталізований, що як треба зробити. І от він, судячи з усього, буде певним замінником ПДЧ. Але тут є нюанс. Прозвучала фраза, що це буде адаптована програма, тобто все ж таки змінена. І от нам саме треба ставку зараз робити на ці зміни. Нам не потрібні оці дуже деталізовані талмуди, де ми там повинні все крок за кроком виконувати, оскільки це за великим рахунком тоді не буде відрізнятися від ПДЧ. Але от якщо буде конкретно визначено, не знаю, там 5, можливо 10 якихось пріоритетів, які будуть підв'язані під конкретні критерії чи завдання, це буде непогана історія. І судячи з усього, от розпливчатості навіть певних заяв з боку представників НАТО, Україна тут може проявити ініціативу. Тобто ми можемо сказати, що ви там казали, політичні моменти, верховенство права, боротьба з корупцією,
Окей, в нас є таке, ми це готові зробити. Там громадський контроль, парламентський контроль над силовими структурами, окей, в нас є те-то, ми готові це зробити. І тут, до речі, деякі речі можна поєднати просто з тими завданнями, які стоять перед нами в контексті європейської інтеграції. І ми, грубо кажучи, можемо вбити двох зайців. І туди інтегруватися, і туди, оскільки багато дуже співпадінь, і ці співпадіння іноді прям дослівно повторюють один одне. Тому, зараз саме Рада повинна на цих питаннях зосередитися. І тут головне, щоб вони достатньо активно там працювали, не відкладали це, знаєте, там на кілька місяців. Врешті-решт визначити ці вимоги і ці критерії не є складним процесом. Стосовно обмовки чи не обмовки, чи зауваження щодо динамічної стану війни і так далі, тут є певна логіка, але ж ця логіка тоді виключно буде стосуватися, наприклад, таких питань, як виключно військова сфера, бо війна, наприклад, якихось там додаткових повноважень, які є у тих чи інших військових, там чи там парамілітарних, чи якихось інших структур, які вони не можуть мати там в мирний час. Це зрозуміло і це абсолютно логічно. Можливо, деякі речі, які стосуються обмежень прав людини і громадянина на період воєнного стану, також можуть бути віднесені на потім. По всьому іншому можна зараз говорити, і війна за великим рахунком. Вона не є, знаєте, такою індульгенцією не робити якісь реформи. Україна, до речі, це визнає. Ми про це неодноразово казали, і наші європейські партнери зазначали, це, якби, знаєте, комплімент в бік нашої країни, що навіть попри війну ви встигаєте приймати багато законів, ви встигаєте продовжувати реформи, дуже непогані темпи, сподіваємося, що ці темпи збережуться надалі. Тому все це можна перенести відповідно на НАТО, але дійсно зараз треба просто вибити оцю адаптовану програму, яка буде чіткою, конкретною і такою, яка не буде містити якихось двозначних формулювань, щоб цим не користувалися окремі країни-члени НАТО, які це можуть використати для певних маніпуляцій, тиску, наприклад, на Україну. Щодо гарантій безпеки, хотів запитати. Нині от G7 підписали декларацію, підкреслюю, це лише декларація, про гарантії, які можуть діяти від моменту завершення війни до вступу України до НАТО. Мова йде про постачання зброї, про навчання наших бійців, обмін розвідданими і навіть розвиток нашого військово-промислового комплексу. Але, знаєте, сьогодні почув думку одного з ізраїльських політологів, який каже, що насправді отієї моделі, на яку зараз посилаються, що, мовляв, США дають гарантії безпеки Ізраїлю, це трохи перебільшення, тому що США просто постачають зброю і виготовляють спільно з Ізраїлем якісь види озброєння. Мовляв, то не зовсім гарантії. То скажіть, будь ласка, на вашу думку, ця декларація, а в тому вигляді, в якому вона зараз є, нам цього достатньо, ми на це згодні, на такі от гарантії безпеки? Чи це все ж таки не зовсім гарантії, це допомога? Тут не дуже, мабуть, вдале формулювання от гарантії безпеки. Але проблема тут, не проблема, так просто сталося, що про це говорили від початку, коли ще почало працювати комісія, яку з українського боку очолював Єрмак, очільник Офісу Президента. І там вживалася оця тема, пам'ятаєте, Київський безпековий форум, багато інших речей. І там саме це словосполучення гарантії безпеки, воно постійно фігурувало. Його використали наразі, хоча дійсно по деяким окремим пунктам воно не дуже відповідає суті. З іншого боку, мені здається, що це той максимум, який Україна могла отримати на сьогоднішній день. Тому що, якщо подивитися на те, що написано в декларації, тут важливе тільки уточнення, що ця декларація повинна бути тепер розшита і деталізована в окремих двосторонніх договорах. І про це окремо і Байден говорив, і Зеленський. І сподіваємося, що ці договори якомога швидше будуть підписані. Тобто це будуть договори між Україною і іншими країнами. І відповідно їх треба буде виконувати, вони будуть конкретні, чіткі, будуть передбачати певні етапи, процедури, там кількість того, що ми будемо отримувати і так далі. Для нас це є дуже важливим і необхідним, оскільки ми повинні розуміти, що після завершення війни і нашої перемоги, ми, по-перше, на наступний день не вступимо в НАТО, це зрозуміло, тут є об'єктивні моменти, а по-друге, нікуди ж не дінеться Росія. І Росія в будь-який момент може відновити, по суті, війну
проти України ще в більших, наприклад, масштабах. І тому на цей період нам потрібна максимальна підтримка, оскільки ми змушені будемо утримувати велику армію. Армію, яка буде навіть занадто для мирного часу, але яка абсолютно буде необхідною з точки зору наших національних інтересів, захисту нашої, скажімо, країни. І от ці двосторонні договори, вони фактично є безпековими, тому що вони будуть сприяти і продовженню модернізації армії, і фінансовій підтримці. І там, до речі, дуже багато речей, на які ми зараз поки що не особливо звертаємо увагу, але вони є стратегічними. І спільне ВПК, і розвиток галузей промисловості, і допомога там в реформах, і допомога дійсно там обмін розвідданими, кібербезпека, інтеграція командувань військових, які є між Україною і тими країнами, які будуть підписувати ці двосторонні договори. Причому це можуть бути будь-які країни, які виявлять таке бажання. Тобто не та велика четвірка, і про що йшлося від початку, наприклад, Франція, Німеччина, Велика Британія і Сполучені Штати, але й в тому числі інші країни, які можуть до цього приєднуватися. Тому станом на сьогодні цей документ, це, мабуть, той максимум, який ми могли мати. Тепер головне, щоб він просто якомога швидше був прописаний в конкретних двосторонніх оцих документах, і можна буде рухатися далі. До речі, свідченням його ефективності і реально практичної цінності є миттєва істерична реакція Росії, яка от вчепилася саме в ці гарантії безпеки і почала там устами цього Піскова кричати, що це там зазіхання на Росію і багато інших якихось жахливих речей. В них зараз там повністю треш і угар, як то кажуть, іде в їхніх пабліках, вони це обговорюють, тому що вони ж розуміють, що по суті це гарантії для України отримувати допомогу стільки потрібно, щоб остаточно перемогти Росію, не дати їй досягнути своїх цілей. Тому в цьому контексті це дуже вигідна історія, але її тепер треба якомога швидше просто перевести вже в практичну площину. І плюс це не є замінником інтеграції до НАТО. І паралельно з цим повинна бути розширена і збільшена підтримка станом от на сьогодні, вже в контексті саме російсько-української війни. Але дивіться, ви згадали про істерику Піскова, про те, що, мовляв, гарантії безпеки, там будуть зачіпати безпеку Росії, це зазіхання. І тут Пісков використав це формулювання, принцип неподільності безпеки, яким постійно апелює Китай. І далі вже Пісков заявив, що нібито диктатор Путін найближчим часом може відвідати Пекін, де буде говорити з, я так розумію, Сі Цзіньпіном, з приводу тих глобальних питань, які цікавлять обидві країни. От виходячи з того, що цей принцип неподільності безпеки, до якого постійно апелює Китай, зараз зачіпає Москва, як гадаєте, якщо дійсно цей візит Путіна відбудеться до Пекіна, на що готовий в цій ситуації піти Китай? Чи не загострить це ситуацію, чи не погодиться Пекін дійсно більше допомагати Москві в цій війні? Я думаю, що він не погодиться більше допомагати цій війні. Чому? Тому що першою країною, яка порушувала принципи цієї неподільності безпеки, була Російська Федерація, яка сказала, що ми просто в тупу нападаємо на Україну без будь-яких причин, без будь-яких приводів, взагалі без навіть мінімально адекватного пояснення, а просто тому, що ми вважаємо, що вони можуть на нас напасти. Так слухайте, так будь-яка країна може напасти на іншу, за такою логікою. І росіяни відкрили цю скриньку насправді Пандори, що не дуже, ми ж пам'ятаємо ці історії, насправді на той момент сподобалося Китаю. Китай би це прийняв, якби це був бліцкриг. Коли бліцкриг на третій день провалився, чи на четвертий, стало все зрозуміло. Це вже була зовсім інша історія, яка не дуже подобається Китаю. Китай безумовно буде реагувати на те, що відбулося на саміті. І ми чули заяви від китайського керівництва про те, що це там за згадування Китаю, звинувачення в нас якісь там небезпеці і так далі. Але він це буде робити передусім в своєму регіоні, де в нього є інтереси. Це була окремою темою на саміті НАТО. І він явно не буде це робити, посилюючи дуже сильно якось підтримку Російської Федерації. Китай, та ситуація, яка є зараз з Росією, максимально влаштовує. Вони розуміють, що Росія не може програти в тому сенсі, що там Україна чи країни НАТО зайдуть на її територію і там частину цієї території окупують. Цього ж не буде, так? Не буде. Тому їх влаштовує за великим рахунком будь-який розвиток подій, оскільки
на фоні цього протистояння вони ж займаються своїми речами. Вони посилюють присутність в Центральній Азії, вони посилюють присутність там в Тихоокеанському регіоні, про що знов-таки говорили на саміті НАТО, да, про те, що це небезпека, і нам треба на це звертати увагу. Звертати увагу на заяви, які робила Японія, Австралія і так далі. Тому у Китаю вистачає своїх питань, але в своїй сфері впливу, і Росія там стоїть на третьому, можливо, аж на четвертому місці. Тому на рівні заяв вони, може, і будуть її підтримувати. Вони будуть її підтримувати на рівні тих економічних взаємин, які в них є, тому що вони об'єктивно дуже вигідні Китаю. Але це не призведе до того, що Китай почне, знаєте, якусь надавати там військову підтримку, військово-технічну підтримку, бо вони знають просто, чим це закінчиться, і вони знають, що це не призведе до якихось там кардинальних змін, які би пішли на користь безпосередньо Китаю. Пане Ігоре, буду дякувати вам за цю змістовну розмову. Дякую за те, що долучилися до ефіру. Дякую. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Ігор Рейтерович. А друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався сьогодні до ефіру. І традиційно закликаю кожного з вас. Вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам. І тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!